Нам не треба так багато того всього. Ми можемо обійтися малою кількістю. Це пані має на собі. Що ви маєте на собі? Ви кажете, мам на собі. Шари светер, бяу блюзки якусь, подкошулек, сподні, штани, бронзове бути, коричневе взуття. Що робилась вчора? Що робиш зараз? Так? Дивіться, це все минуле, мабуть, це все в моєму курсі, це є маса інформації. Ви вже буквально після 3 уроків зможете будувати звичні прості речення, зрозумійте. Це ж треба просто мати бажання і розуміння, для чого вам та польська мова. Просто так, для галочки, для хобі, чи вам вже її потрібно. От робіть тільки те, що вам треба. Визначтесь, це ж коучинг, так? Це теж коучинг трохи. Для чого вам та польська мова? Яка ваша ціль, яка ваша мета? Чи любиш подорожувати? Так, любі подорожувати. Би вам там, звінджі вам те місто. Насправді, дійсно, потрібно вивчити раз чітко і вже в таких щоденних ситуаціях ви зможете викрутитись навіть українською мовою, навіть польською, тими словами, які будете знати. Але ви вже будете бачити всю картину мови, розумієте? Всю. Ви будете знати, яким шляхом ви йдете. А так, як ви бачите таку маленьку зірочку і думаєте, а що ж там далі буде, воно не допоможе вам, мебле, якась погода, теж буде тема погоди, якась погода, сонечко свічі, вятрик віє, дещ пада, а я іде без парасоля, парасоля заповнявам вдома, я забула вдома, там запомніть. До речі, запомніть – це забути, а запам'ятати – це запам'ятати, це теж таке подхвитливе, як там кажуть, приятеля тлумача, та, такі підступні друзі перекладача, це теж треба знати, тому що софа – це є диван, а кав'єр – це є ікра, а диван – це є килим на підлозі. Запуталися в голові, я знаю, але на це не треба, ви ж не будете комусь перекладати, ви собі там треба вам то слово, ви собі його вивчите. Не треба, не вивчите, розумієте, це все елементарно робиться. Розумієте, шкода моєї праці. Я вчилася 5 років в університеті. Я вам чисто так від щирого серця, так як я завжди за те, щоб людина була сама собою. Я зараз з вами абсолютно є сама собою, я є відверта, бо я є така сама в житті. Я не хочу робити якихось шаблонних вебінарів, я так думаю, як я маю вам це пояснити, якусь презентацію робити чи не робити, бо раз так... я хочу зробити те, як я відчуваю. Якщо ви побачивши мене як людину, саме тому для цього я покликала вас на той вебінар, щоб ви зрозуміли, що ті люди, які не вміють зараз мене дивляться, і навіть не вміють читати, навіть не вміють писати взагалі, і бояться тої польської мови, навіть не знають, для чого їм та польська мова. Якщо ви знаєте, для чого ви готові працювати на результат, я гарантую, я просто беру і гарантую. Я настільки впевнена в тому курсі, що як ви його купите, ви вивчите польську мову. Але якщо ви будете робити все до дрібниць, що я кажу в своїх відео? Зрозумійте. Я тільки одне хочу донести вам. Але щоб я вам дала той продукт, в тому світі нам потрібні гроші для енергообміну. Так як я вчила людей по скайпу, мені платили за годину 150 гривень. Я вирішила, що я вселена, Бог мені дав той інструмент, щоб я його доносила до людей. Тепер за 2000 ви маєте це все, за що би ви потратили не 2, а 8. Зрозумійте, 2 – це є невелика сума. Це є якраз найдешевший варіант, просто вам спасіння, можна сказати, для тих, хто не має можливості вивчити якісно і не має грошей на то. І зрозумійте, як я колись думала, о, є багато репетиторів польської мови, та що ж я буду вчити, я там... Але зрозумійте, так як з лікарями, є багато лікарів, але ви йдете по якимось там чи рекомендаціям, чи ще по чомусь, так? Ви йдете, бо ви хочете попасти до якогось спеціаліста, не щоб вас не лічив, а покалічив, так? Так само і тут, на кожен товар є свій покупець, і щоб мене побачили, якісь люди відсіються, якісь до мене прийдуть і побачать мене, і як... Що я подаю, та? Що я не може хтось навіть боїться,
інтернеті купувати, розумієте? Ми до цього йдемо, ну, онлайн-навчання, воно зручне навчання. Інтернет дає нам можливість таким людям, як я, таким простим, як ви, які мають отой навик, це є мій навик, бо я його провчила 5 років, я закінчила з червоним дипломом, все є на сайті, зайняла 2-е місце з орфографії, вчилася як дурна, розумієте, сиділа згорблена, от постійно, постійно, там мама кричала, йди на двір, а я так вчила, бо я хотіла зробити все ідеально. І потім я зрозуміла, що половина того всього, з чим я забивала голову заради оцінок, я губила себе, я не робила то, що мені подобається, зрозумієте. Але я не жалію, тому що та польська мова привела мене в Польщу, познайомилася з чоловіком, і якимось дивом я записала ось ці відеоуроки, тому що я це проробила на автоматі, на автоматі, на автоматі. Якась така ідея прийшла, і вона мені просто, зараз хочу плакати, просто якось, мені завжди здається, що я мала їх записати, і, знаєте, падаю, встаю, і йду далі, тому що я доношу до людей. Добре, що є частина людей, скільки купило, так, але є ще ті люди, які не знають про мене, які не знають, що є такий інструмент, які йдуть, там купують, може якісно, неякісно, розчаровуються. Ну, ще нам всім бракує мотивації, розумієте? Але я, мені здається, в тих відеоуроках вас так мотивую, і я мотивую вас ще до того, щоб кожен з вас робив те, що вам подобається робити. Саме польська мова показала мені, що я записала якісний матеріал, але на тому крапка, я записала, є цей інструмент, оці якісні відеоуроки, все, вони є, беріть, вчіться. Розумієте? А я йду далі, я вже це все пройшла, є той інструмент, беріть, вчіть його. Я дала вам його з себе, я пропустила його через себе. А зараз я йду далі, мені подобається оцей коучинг, психологія, допомагати зрозуміти себе так, як я себе розуміла, що мені не подобається на 100%, 100 разів, то, суть 100 разів то саме пояснюють. Мені подобається працювати з людьми, з новими людьми спілкуватися, але 100 разів повторювати те, що можна подивитися раз на відео і не мучити ні мій час, ні ваш час, та ще й ваші гроші, це без сенсу. Це є ненормально, якщо є такий вигідний спосіб обходити його стороною, йти тими застарілими дорогами, розумієте? Саме тому я кажу, унікальні відеоуроки, запатентована методика, такого ніде нема. Це є новаторський метод, розумієте? Самий такий новаторський, просто, про це треба голосно заявляти. Я про це зараз вам говорю, що не знаю, як доносити, з собою доношу тим, як я відчуваю, і це, що я зараз говорю, і без жодної підготовки, просто так, як воно йде від серця. Є сайт, можна оплатити зразу через сайт, натискайте на кнопочку «Купити» і так далі. Це є моя робота, в мене є сім'я, в мене є дитина, чоловік, мені треба платити за житло, там щось їсти, одягнутися, це є нормально. Ви ходите на роботу, вам за вашу роботу платять гроші. Я віддаю людям, допомагаю людям в тому, що я вмію, тобто в польській мові. Я віддаю це, відповідно, я отримую за це оплату, так? Це нормально, гроші – це як елемент енергообміну, так? І мені здається, що ця ціна є досить така ще адекватна і нормальна. Колись я так само дуже скептично ставилася і до реклами, і до різних там продажів інтернеті, хоча сама купувала сотні курсів по саморозвитку і так далі. Але я зрозуміла, що всі відповіді в мені є, так? Але якщо стосується от мов і так далі. Добре, що я знайшла недавно такий курс, я просила Селену, такий як я, щоб мені пояснили доступною мовою, англійську мову, я його знайшла і купила. І я дуже тішуся, в інтернеті не пожаліла грошей, бо я, знаєте, я, як мені щось треба, я беру, купую. Може деколи поспішу, необдумано, але я якось завжди відчуваю ту людину, я відчуваю по її енергетиці, чи вона правду говорить, який в неї підхід. Та? Я люблю все подавати чітко, доступно, без води, зайвої інформації, так, як має бути, мені здається. Польська мова по-простому на хлопський розум для звичних простих людей. Польська мова в маси. Коли я записувала ці уроки, я не думала, що я буду там якісь вебінари проводити. Просто записувала і думала, як, де мені тепер їх дівати. Їх виставила на YouTube і за 3 роки 3 тисячі самі додалися. 3 тисячі підписників.
вони мене знаходили, і саме за 3 роки вони мене казали, о, щось то не та воля, подумай, може це в тих уроках щось є, розумієте? Я так думаю, ні, треба це тим займатися, хоч мені не подобається ця польська, та, але якщо я записала, люди дивляться, саме відеоуроки, моє пояснення, там кажуть, щирість підкупила, то... Напевно, щось в тому є. І я так бідна вже, знаєте, в той той, тягну той віз. І хоча мені подобається то, я роблю ще то, не зупиняюся, тому що я відчуваю на собі відповідальність доносити такий інструмент, щоб ті народи, українці, поляки, якось тепер вже почала у поляків вчити українською і вживу там зустрічаюся з поляками, бо живу в Польщі, і на Ютубі знімаю, на іншому каналі ролики. І мені подобається говорити в українській мові. Я відчуваю себе спеціалістом, розумієте? Саме тому мені хочеться так робити оце все. Ну, що ще вам сказати? Тут вже більше нічого нема. Покажу вам ще теж таку книжку. Це вже з французької, англійської я вже показувала. Я купила такі конверсації, ангельські конверсації, наука проведення розмов. Ну, тут, наприклад, що є? Теж такі розмовки, купила таку книжечку. Не хочу їхати до Тунезії, були ми там в зашлим року, я не хочу їхати в Тунезію. Ну дивіться, розумієте, це все, що я буду зараз читати, я вам просто покажу, у мене вже там дитинка плаче, бо я вже пізно сиджу і вона мене потребує. Власне, оця дитинка мене в животику була у мене і наштовхнула мене на ці відеоуроки. А потім так сталося, що я весь час займалася організацією, створенням отих всіх сайтів, створенням просуванням того всього, оформленням того всього. І, розумієте, і трохи її чи часу не приділяла, чи приділяла, але я не можу просто поринути в сім'ю, в дитину. Мені потрібно віддавати себе світу і розуміти, що моя робота приносить користь. Саме за це, ну, я якось, ну, розумієте, що твоя робота, вона не лежить там мертвим грузом, що люди з неї користають. Навіть мені здається, що би мав, не мав, мені здається, навіть такий людина, яка має все, вона все одно розуміє, що щастя не в матеріальному, воно і в матеріальному, так, воно потрібно там жити десь і так далі, але все одно ти відчуваєш себе потрібним людям, ти щось робиш добре для світу і ти реалізовуєшся в тому плані. Бо що б ми не робили, зрозумійте, ми все робимо для людей. Всі наші товари, послуги, одяг, меблі і так далі. Все ми робимо до людей. Ми хочемо, щоб наша робота була оцінена. І те, що я принесу комусь користь, для мене буде найкращою нагородою. Так? Ну і звісно, в тому матеріальному світі нам потрібні якісь засоби для існування. Саме тому я якраз, ну дивіться, тут зараз будуть посилання, коли закінчиться вебінар, будуть посилання на оплату через сайт або... за лінком, просто, або просто я залишу свою карту привату, ви її скопіюєте і заплатите 2000 гривень і напишете мені в інстаграм, вишлете скріншот, та, або на інстаграм, або там ще якісь інші соцмережі. І я вам автоматом відправляю посилання з паролем і з кодом доступу до курсу нульового рівня. В кого не нульовий рівень? Є курси, там все читаєте детально, оплачуєте через сайт, натискаєте на кнопочку «Купити». Є відео в кінці сайту, як оплатити. Там можна вибрати карту Європи і тоді платити злотами, а можна вибрати карту України і світу. Тоді вже через Приват24. Не бійтеся вводити дані, що там якась там рублі, долари і так далі. Все буде в особистому кабінеті. Тобто ви... вводите уважно свою пошту, тому що на неї, якщо оплачуєте через сайт, приходить пароль доступу. Ви оплачуєте ту пошту, не пошту, я вже заговорюся, оплачуєте, вписуєте вашу пошту і вписуєте ваш номер телефону. Далі перекеровує вас на сторінку, і ви там маєте вписати номер вашої карти. Не лякайтеся, що там треба вписувати той CVV-код, 3 останні цифри карти, дату 07-21, до якого року важна ваша карта. Ви там вписали уважну пошту, і на пошту приходить пароль і логін доступу до особистого кабінету після оплати. Ви заходите з тим посиланням, вводите пароль і логін, і буде там справа 3 такі рисочки, натискаєте, вас
вискакує меню «Мої тренінги». Втисните «Мої тренінги» і там буде перший урок, нульовий урок, другий, третій, файли, бонусом ще доступ в чат Телеграм йде, книга «Конспект», якщо ви не скачували, вона теж там є, можете ще раз скачати, якщо ви не отримали безкоштовно якраз у цього поглибленого курсу. І повно відеоуроків. Але ви повинні чітко розуміти, для чого вам та польська мова, чи вона вам потрібна, чи не потрібна. Якщо вам потрібно пізнати себе, от зрозуміти, чого ви зараз хочете, вас здається, що у вас якийсь ступор, запрошую на мій інтенсив з пошуку себе, пізнання себе, своїх сильних сторін і того, де ви і куди ви хочете прийти. Теж є дієві методи, просто скажу вам, пишіть від руки, якщо не хочете, щоб вас хтось контролював. Я вже провела 3 безкоштовні потоки. Ви розумієте, я це все робила тільки тому, що мені від того було кайфово, розумієте? Я отримала величезне задоволення. І кажуть, якщо людина займається тим, від чого їй кайфово, і вона може робити навіть задарма, це означає, що це її. Я це робила задарма, так? Але розумієте, ми ціле життя себе шукаємо, так? Не можна казати якісь призначення. Наше призначення просто бути щасливим, бути тут і зараз. Але ми завжди, от зараз це подобається, зараз це. Треба пробувати, робити і відчувати, від чого найкраще, що найкраще вас наповнює, що найкраще вам дає щось, так? От ми завжди потребуємо, наприклад, я мушу віддавати, так? Я не зациклююсь на тому гроші, ще щось таке. Мені подобається бути корисною людям, так? Ну, але тут ж теж така мета, грань, не робити все безкоштовно, тому що це теж мій час, в мене от там зараз дитина плаче, вона хоче, щоб я її положила спати, там ще щось. А я просто скажу, що я тут буду 3 години безкоштовно людям. Ну, це теж мій час, найдорожче, що в нас є в житті, це є наш час. І от, власне, в моїх тих відроках я якраз скажу, що я економлю ваш дорогоцінний час, який ви можете витратити на сім'ю, на дітей, на ще щось, так? І я кажу, я завжди є максимально чесною з вами. От зараз просто сіла записувати вебінар, навіть, ну, там, заплелася без макіяжу, без нічого, так? Тому що от я така є. Я завжди, от мене таке... Я за простоту, так? Не за таку, що можна там, щоб людина давала себе керувати, ні, але за здорову простоту таку, тому що ми, здається, ми забули, що таке бути собою. Розумієте, ми втратили себе, ми з одним поговорили, вділи маску, з другим поговорили, з третім поговорили. Я це і несу в народ, це мені подобається більше, ніж вчити польську мову, хоча от я зараз говорю про відеоуроки, що мені подобається показувати людям їх справжніх, бо вони тримають образи, гніви, ненависті, і це все їсть, заздрість їсть, ви ж нікому не робите погано тільки крім себе, тому що ви з'їдаєте свою енергію, ви маєте її на щось витратити інше. Нам всім бракує того позитиву, нас життя лупить, а ми більше впадаємо в депресію, важко вирватися, так? Але якщо якось відпустити то все, усвідомити, в кожного свій час, бачите, ну не можна комусь вкрутити в голову щось. Кожен має до того і дійти, пройти свої уроки, пройти свій досвід, не можна нікого повчати. Ну, сталося, так? Кожен несе в світ свою частинку себе, але я вірю, що кожен з нас має якісь таланти. От ви маєте талант, кожен. Повірте, кожен цінний для світу, кожен цінний. Тільки проблема в тому, щоб зрозуміти той талант, почати його реалізовувати і потім почати використовувати, там, за це отримувати чи гроші, чи просто віддавати його людям, отримувати щось натомість, щоб існувати. Це називається виконувати улюблену роботу. Тому що ціле життя робила те, що мені не подобається, і просто ще раз себе мучити, я знаю, які це відчуття. Той, хто не падав, не зможе літати, чи там не літав, не падає. Я тому так вчепилася за те, що мене болить, щоб люди робили, ну, зрозуміли себе, щоб вони не робили те, що їм не подобається. Тому що коли ти 5 днів на тиждень ходиш на неулюблену роботу і чекаєш суботу, неділю як спісіння, а потім знову ти такий йдеш, ну це ж не життя, це якась каторга. Повірте, я знаю, що це таке. І важливо не боятися, якби здорово пробувати, комбінувати щось там собі, зрозуміти, як до того прийти. От, наприклад,
це ж коучинг, це я от пішла на навчання та здобула той сертифікат коуча. Зрозуміти, от де ви є, яка ваша ціль, наприклад, зрозуміти, що я хочу мати високооплачувану роботу, там 5 тисяч злотих. Це є моя ціль. Щоб дійти до тої цілі, мені треба вивчити мову, щоб отримати громадянство. Громадянство дозволить мені мати більшу зарплату, і я потім зможу мати таку зарплату, а потім я зможу собі подорожувати там-то, там-то, вирватися з того багна і піти там-то, там-то. Розумієте? Ціль і що треба зробити, щоб до тої цілі дійти. Ціль – вивчити польську мову. Наприклад, купити якісні Оліні відеоуроки, які гарантують результат, за 3 місяці знати рівень мови, почати кидати CV, резюме роботодавцям. Роботодавці мене беруть, я йду на співбесіду, говорю польською, показую, що я спеціаліст, я знаю мову, і в мене польська мова в кишені. Розумієте? От, ціль. Мотивація, розуміння, куди ви йдете. І я дуже тішуся, що серед людей, які вчать польську мову, є люди, які цікавляться саморозвитком, самореалізацією, хочуть зрозуміти себе, так, своє це покликання, призначення, знайти свою сильну сторону. Тому що кожна людина, ну, відчувається і енергетика, і її внутрішній світ, духовний світ. От я лише недавно зрозуміла, що мені подобається отак говорити на камеру і про все на світі, і говорити. Бо з ким би я кого не зустріла, я завжди зі всіма говорю. Раніше я була тотально закрита, я так якби говорила сама до себе, але я розумію, що що б ми не робили, ми почуваємося щасливими лише тоді, коли ми робимо щось добре для світу. Правда, добро, краса, мир, любов дійсно врятують світ. І я хочу, щоб таких людей, свідомих, щирих було все більше і більше і більше. Це моя така мета, розуміння, добро, тому що, як в казках, воно завжди перемагає. І зараз я говорю це просто від себе, просто тому що мені хочеться, хто мене ще слухає, залишився тут. Вже годину говорю, і це мені приносить задоволення, я розумію, що це моє. І варто було навіть просто вийти не для польської мови, просто, ну, показати, що я є таким спеціалістом, маю ці відеоуроки, але ті, хто відгукується от мене як людину, ви розумієте, та, що ніхто не бажає нам зла, бо все наші установки, оці такі, знаєте, з дитинства вібрані з молоком матері, не наші думки, наші шаблони, ну, з ними боротися дуже важко. Це їх викорінювати треба, викорінювати. Хтось щасливчик, йому вдалося, там він легкий на підйом. Комусь в цій шкаралупі жити і перепрограмувати свій розум дуже важко. Дуже важко бути собою. І я за те, дійсно, щоб це найцінніше, бути собою, нести добро, мир, любов в той світ. І я знаю, коли я це говорю, воно в вас відгукується, бо ви думаєте так само. Ми всі думаємо так само, просто ми не говоримо з один з одним, ми мовчимо, ми якби втратили таку живу комунікацію, закрилися в 4 стінах і думаємо, що нам хоче щось зробити погане, або, ну, де наші думки матеріальні, те, що ми думаємо, воно потім стається, всі хвороби від думок, психосоматика і так далі. Ну, це вже інша тема. Я буду прощатися, напевно, все, що я хотіла, вклала в годину часу. Посилання будуть після вебінару, також вам відправлю запис цього вебінару, хто не був, подивіться. Ну, польська мова, все, що я могла таке корисне, якісне, всю свою душу я дала в відеоуроках. Мені немає сенсу зараз тут пояснювати щось ще вам, тому що я даю інструмент, я кажу, що він є, він існує, якщо ви хочете знати мову, знайте, що я є з моїм інструментом. До мене завжди можна написати і почати, але поставте собі термін. Мені треба вивчити мову, і я вже з наступного тижня або завтрашнього дня купую курс і приступаю. До мене написала дівчина, каже: "Оля, мені вже не терпиться почати навчання". І вона чах-пах купила курс і вже вчиться. Ото, кажу, яка я рада, що нехай вас буде мало, нехай вас буде 2, але прийдуть такі змотивовані люди і скажуть: "Оля, курс!" І я буду щаслива, тому що я розумію, що одна людина змінить 10, 10 змінить 20, і воно піде. Не обов'язково все і зразу, поступово, поспішай повільно, малими кроками.
Якщо у вас є якісь питання, можете мені завжди написати в соцмережі. Немає сенсу, щоб тут ще щось, ну, по курсу, чи як, я вам чітко відповім. Я нікуди не діваюся, в мене Інстаграм, в мене 3700 підписників, в мене Ютуб-канал, Телеграм-канал, Фейсбук-сторінка. Все є, всі ресурси. Знаходьте, вчіться, вивчайте польську мову якісно. Доступно, просто досягайте поставлених цілей, вірте в себе і знайте, що ви можете все. Вам під силу абсолютно все. Тільки бажання, віра, сила і мотивація в ваші сили і в себе. Ви лише самі собі можете стати і порятунком, і другом, і наставником, але нести добро і бути відкритими для світу. Ну, про це, про філософію, про психологію я можу говорити безкінечно, але вже, напевно, пізна година і треба завершувати. На цьому все. Дякую вам щиро за увагу. Посилання на оплату, на курси, на інстаграми, на ресурси. І пам'ятайте, для тих, хто на вебінарі, знижка на мій курс. 2000 гривень замість 2500 зі всіма бонусами. Плюс моя книга, ще скажу в кінці, на 500 сторінок, авторська інша. Де мої вірші, якісь таблички, ще щось, додаткові слова, йде вам бонусом. Не прогавте свій шанс і вчіть польську мову, хто сильно змотивований і знає, чого він хоче. Таких людей я запрошую. Тих, які не готові, краще не йти, а тих, хто готовий, ласкаво прошу. Дякую за увагу. Па-па. Честь!